Дитячівській громаді стартував другий етап всеукраїнських шкільних змагань «Пліч-о-пліч». Розпочали етап із турніру з футзалу. Такі змагання дуже є корисними для нашої громади і для кожного учня і дитини, зокрема, яка бере участь у його проведенні. Це, звичайно, залучення кожної дитини до різноманіття видів спорту, які панують і розвиваються в нашій громаді, адже кожна дитина, проявляючи свою майстерність, зможе знайти себе у тому чи іншому виді спорту, показавши свою майстерність, і надалі можливо стати, як кажуть, справжнім спортсменом з відповідним іміджем для нашої громади. У змаганнях брали участь юнаки з 8 навчальних закладів громади. Зараз на даний момент близько 160 учасників. Вікова категорія – це 12-14 років. Сьогодні в нас футзал, завтра в нас буде черлідінг і баскетбол. В нас 8 команд сьогодні буде, це по футзалу, 2 команди – це баскетбол і 2 черлідінг. Перед змаганнями учнівські команди наполегливо тренуються та відпрацьовують свої навички з футзалу, кажуть тренери. Ми готувалися в нашій школі, проводили між дітками цієї вікової категорії. Тепер збираємося тут в залі, щоб провести між громадою, між школами. Діткам цікаво, вони задоволені, що такі мероприємства присутні. Трошки переживають, але на полі все буде видно. Під час змагань панує атмосфера завзятого суперництва, бажання проявити здібності, командний дух та впевненість у свої сили. Ми очікуємо достигнути першого місця. Ми прийшли з угорської школи виграти перше місто. Ми приїхали, щоб зайняти перше місце, щоб показати нашій школі, що ми сюди не так просто приїхали, щоб поіграти, а щоб зайняти перше місце. Наймасштабніший шкільний спортивний рух України дає можливість дітям проявити себе, свої навички та вміння. Мета проєкту – зробити фізкультуру доступною та цікавою, а також популяризувати ідею здорового способу життя серед молоді.